завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. 31 липня близько 8 години ранку на вулиці Київській у Первомайську Миколаївської області тягач з напівпричепом виїхав за межі проїжджої частини, перекинувся та збив пішохода. Автомобіль «Рено» з вантажем комплектуючих для металопластикових вікон їхав вулицею Київською в напрямку центру міста. На спуску біля автозаправки водій, 26-річний житель Херсонщини, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини, попутно знісши два бігборди. Первомайський журналіст Володимир Галузинський став очевидцем аварії. Телефоном розповідає, що бачив. Буквально за кілька хвилин після того, як це сталося, спускався, власне кажучи, вантажівка спускалася з Київської вниз. На Автодорівській він гальмівного шляху взагалі не було. Це одразу стало видно, що чи не гальмував, чи не міг гальмувати. Тобто, зазвичай, коли намагаються гальмувати, то там залишаються сліди, яких сліди не було. Звичайно, там все було розтрощено повністю, ці два білборда. Зніс цей вантажний автомобіль. Я коли прибув, то вже платформу перевернули рятувальники. Вони, до речі, дуже швидко приїхали. От, мабуть, завдяки тому і залишив живим водій. Водій, за попередніми даними, напорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід, який в момент аварії йшов тротуаром. Пішохід ми також витягли з-під завалів оперативно, але там людина загинула на місці. Там привалили дуже великою масою цих будматеріалів, там вікна, двері були, таке все. І там фактично шансів вижити не було. Пішохід загинув на місці події. Наразі його особа встановлюється правоохоронцями. Водія вантажівки працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області дістали з автомобіля за допомогою спеціальних засобів. Аварійно-рятувальним відділенням 23-ї частини за допомогою бензо- та гідроінструменту було проведено деблокування водія з кабіни автомобіля. Після водій вантажівки з травмами був госпіталізований до Первомайської міської лікарні. У нього черепно-мозкова травма та декілька переломів. Він знаходиться в травматологічному відділенні, зараз він у шоці, але це больовий шок. Але стан його, я думаю, буде прокращуватись з кожним днем, тому що він знаходиться під байливою опікою медичних працівників. Водій постійно знаходився при свідомості, а спілкуватися з ними, розуміти, що неможливо було, тому що там дуже сильний больовий шок, там в нього пошкодження серйозні, було видно, що там перелами кінцівок. В принципі, його дуже сильно затиснули там в кабіні. То навіть якщо трішечки вони там послабили кабіну, вже лікарі почали надавати першу допомогу, ще коли він знаходився в кабіні. Потім дістали його, вивантажили звідти, швидка забрала в лікарню. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Водію вантажівки загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років ув'язнення. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні стали відомі нові факти щодо травмованих у дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве Озеро. Її перебували у Кривоозерській центральній районній лікарні та у Миколаєві обласній лікарні та у лікарні швидкої медичної допомоги. Двох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве Озеро 27 липня було транспортовано до Білорусії. Ще один із травмованих продовжує залишатися у Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги, говорить речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев.
27 липня пацієнт з Нової Одеси та жінка, яка знаходилась в обласній лікарні, вже транспортована до Білорусі, до батьківщини, і вони знаходяться там під дбайливим наглядом медиків. А пацієнт, молодий чоловік, який знаходився у лікарні швидкої медичної допомоги, зараз продовжує знаходитись там же. Стан його оцінюється такий ж, як стабільний, важкий, поки без змін. На момент транспортування двох травмованих до Білорусі їх стан був стабільно тяжким. На той момент, коли ми їх відправляли, стан їх покращився, вже була позитивна динаміка, але стан продовжував залишатися ще важким. Нагадаємо, 20 липня близько 5 ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий автобус Volkswagen з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 12-й годині розвели Варварівське міст, аби пройшло ГС-82, тобто гідрографічне судно. Через розводку мосту призупинили рух транспорту. Об 11:45 машини ще вільно пересуваються мостом. Об 11:55 патрульні почали роботу з перекриття проїзду. Людей попросили не виходити за межі шлагбауму. На мосту зібралися охочі подивитися, як його розводитимуть. Да ні, ми просто приїхали подивитися, як розводять мост. Дитяча мечта. Ні, гуляємо просто, як ребенку приїхали на присягу і прогулюватися. Головний інженер комунального підприємства ЕО «Автодоріг» розповів про процедуру розведення мосту. Включаємо домкрати спочатку. Включаємо домкрати спочатку, піднімаємо міст, потім виводимо засувки, на яких міст, опорні частини, на яких він стоїть. Виводимо засувки, звільняємо проліт і починаємо його розводити. Здалеку здається, що воно не надто високе. Напевно, щогла висока, тому і вимагали розведення. Потребували розводку. О 12-й міст розводять. Під час розводки мосту на дорозі утворився затор. Незручно, що ми очікували, що ми скоріше доїдемо до Очакова. У маршрутці більш жарко, ніж на вулиці. Ми стали в холодочок і все. Ми думали, що буде розведен мост на півтора часа, і якщо б так було, ми б не успіли, звісно. У нас катер около трьох, так що треба швидше. Та ні, так, перекур небольшой. На автовокзалі роботи, їду по маршруту Ніколаєв-Очаков, їду на Очаков, везу людей. Люди собі вийшли, акуратненько стоять, дихають воздухом. Я людей предупреждав зарані, якщо що, або відправляємося, або стоїмо на вокзалі. Люди сказали, відправляємося, подождем. О 12:15 судно проходить під мостом. Судно рушило у напрямку Інгульського мосту. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Гість сьогоднішнього випуску програми «Тема дня» – Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Розповість, як працюється меру з депутатами, які намагались його позбутись, та як вирішуються поточні проблеми. Дивіться прямий ефір о 19:20, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.